Пані Євгенія, питання до вас як представниця фракції «Слуги народу» в Київраді. Наскільки вчасно КМДА на чолі з Віталієм Кличком ухвалили рішення про запровадження червоної зони? І як ви сприймаєте те, от яку конфігурацію локдауну ухвалили цього разу, яка почне працювати з понеділка? Доброго вечора ще раз. Не впевнена, що ми зараз говоримо про червону зону в Києві. Це просто таке розширення карантинних обмежень, так само локдауну, або я би це не називала, тому що все-таки буде працювати і громадський транспорт, і заклади харчування, просто за такою спеціальною системою. Так само статус червоної зони Київ не матиме з понеділка. Єдине, що зазначив міський голова, що він звернеться до відповідних органів державної влади щодо розгляду можливості якраз запровадження червоної зони в місті Києві. Підтверджую, абсолютно погоджуюся з колегою, з паном Андрієм, про те, що таке вибіркові перевірки, вони можуть, скажімо так, не мати того результату, який ми всі очікуємо, але, знаєте, ситуація з коронавірусом не лише в Україні, але й у світі нова, тому будемо дивитися, наскільки ефективними є ті чи інші заходи, ну і, звичайно, адекватно їх. Пані Євгенія, але я би хотіла вас поправити. Справа в тому, що після того, як Кличко сказав, що необхідно Київ внести, Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки внесла Київ з 1 листопада в червону зону. Про це зазначив Олег Німчинов. Так що все-таки понеділка, столиця червона також. Ну, я, до речі, вважаю, що ці такі карантинні обмеження є досить адекватними. Тобто, можливо, вони будуть стимулювати людей активніше вакцинуватися і взагалі дбати не лише про своє здоров'я, але й здоров'я оточуючих. Ви покладаєте цю відповідальність виключно на представників влади. Секунду, у представників влади у столиці. Так це не працює. Я покладаю цю відповідальність в першу чергу на громадян, тому що влада, хоч місцева, хоч державна влада, скільки завгодно може закликати якимись репресивними методами стимулювати людей до вакцинації. І тут, завжди це кажу, дуже важливе значення має просвітницька діяльність. Чомусь зараз вона зникла, ми мало розповідаємо про наслідки коронавірусної хвороби, скільки людей захворіло, знову ми побили рекорд черговий. І тут в першу чергу я покладаю відповідальність на саму громаду міста Києва, закликаю всіх вакцинуватися. Дякую вам. І від друзів, і від знайомих чую безліч історій про те, як купуються довідки десь там. Ну, сама такого не бачила, не стикалася, але, звичайно, всі ми чуємо ці історії. Дійсно, багато. Хочу сказати, навіть про цілий чорний ринок таких ковід-сертифікатів. Дякуємо вам, пані Євгенія, що ви доєднувались. Євгенія Кулеба, відпускаємо її, депутатка Київради, яка представляє фракцію «Слуги народу».